А наш ефір триває, і до нашої студії вже завітала співачка Ікстіна. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! І в мене одразу запитання. Ваш шлях до того, як ви почали співати, дуже цікавий. Розповідайте нам і нашим глядачам. Так, ну, я була державним службовцем. Насправді, це багато... В якій сфері? Я отримала освіту у сфері права, міжнародне право. І, звичайно, перша моя робота була пов'язана із правовою діяльністю. Я почала працювати тоді в патрульній поліції. От, але завжди мріяла займатися музикою. Це була така дитяча мрія. Я вирішила її все ж таки здійснити. А як це сталося? От був якийсь такий переломний момент? От ви працюєте в патрульній поліції, у вас вже все стабільно, все вилаштовано, і тут ви оп, і все, буду писати пісні, буду співачкою. У який момент це сталося? Насправді, я писала пісні ще до того, і просто мені от потрібно було почати це робити. Насправді, дуже багато от успіху залежить від того, якщо ти почнеш і не зупиняєшся. Навіть якщо щось не виходить, навіть якщо спочатку є якісь виклики, які тобі треба якось вирішувати. Мабуть, переломний момент був тоді, коли я зустріла потрібну людину. Це саунд-продюсер Роман Непоміщий, який допоміг, власне, ну, зробити саунд-продюсер. Реалізувати, так? Так, пісень моїх, спочатку моїх, потім ми почали разом писати. Це вже зовсім інший був якби підхід. І, власне, отак от якось почалось, закрутилось. І розкажіть про свої пісні детальніше. На чому от акцентуєте увагу? Про кого співаєте? Кому? Мої пісні в основному українською мовою, але от в 2020 році я випустила 3 сингли з україно-іспанською лірикою. Вони все одно більше українські, ніж іспанські, але от такі легенькі вкраплення іспанської мови, мені здається, що вони так осучаснюють, дуже додають такого цікавого вайбу пісням. От, і співаю я про головну героїню. Ну, може, десь якісь почуття там пересікаються мої і її, але от мені здається, що ці пісні, вони знайомі багатьом дівчатам. 3 пісні я випустила саме україно-іспанські. Перша – це була «Сеньоріта», там розповідається про любов чоловіка до таємничої дівчини. 2 пісня «Ундо стрес» – це вже інша історія, з іншого боку, це любов героїні до героя, як швидко вона закохується. І пісня «Ола» – це, власне, фінальна крапка в цій історії, тобто вся історія завершується, оця любовна, яка почалася з першої пісні. Тож давайте її покажемо нашим глядачам і ознайомимо трохи із вашою творчістю, а далі продовжимо обговорювати цю тему. Люби якось більше не чіпляє, себе з тобою більше я не уявляю. На всі питання свої відповіді маю, давай закінчимо, крапка. Все, куди тебе нес, куди мене нес, забудь про почуття, вони втрачають сенс. Приймай як хочеш це, тепер ти знаєш все, тепер ти знаєш. Ола, я твоє серце нато розколола, любов твоя для мене грає соло. Такої ти не зустрічав ніде, ні разу, ніколи. Ола, я твоє серце небо розколола, гралася і знову охолола. Такої ти не зустрічав ніде, ні разу, ніколи. Минає час, а ти мене не відпускаєш, а я нові досік мій інстаграм гортаєш. Як прокидаєшся, коли засинаєш, давай закінчимо, крапка. Все, куди
куди тебе носи, куди мене носи. Забудь про почуття, бо то був просто секс. Тільки не треба все, тепер ти знаєш все. Тепер ти знаєш все. Оле, я твоє серце не то розколола. Любов твоя для мене грає соло. Такої ти не зустрічав ніде, ні разу, ніколи не зустрічала. Я твоє серце не то розколола. Гралася і знову охолола. Такої ти не зустрічав ніде, ні разу, ніколи. Ніде, ні разу, ніколи. Чому ви поєднали україно-іспанську? Чому саме нотки Іспанії? У вас є якась любов, чи, можливо, щось вас пов'язує з Іспанією? Я жила в Іспанії, я навчалась там, навчалась в університеті, тому мені дуже подобається ця культура, мені подобається музика, ну і, звичайно, мова. І мені здається, що дуже круто поєднується саме україно-іспанська лірика. Все одно в мене більше акцент на українську мову, тому що я хочу, щоб українська аудиторія слухала класний україномовний продукт все-таки. От, і от тому, власне, іспанська мова. В мене були пісні там англійською мовою, я їх ще не випускала, але в мене дуже багато різних пісень, навіть є і російською, але я вважаю, що це моя місія як української виконавиці – випускати саме україномовні треки. Кліп дуже крутий, насправді. Я би хотіла запитати стосовно задумки, хто це все режисерував. І якщо от просто багато артистів навіть не хочуть або уникають запитань, коли запитують вартість кліпів. Наскільки дорого в Україні знімати кліпи? От у вас доволі він такий хороший. Дякую, це дуже приємно. Ну, насправді, режисером та став Ярослав Савчак, це дуже талановита людина. Ми з ним знімали, вже 3 кліпи зняли. Дійсно, весь продакшн, зйомки, зібрати людей, знайти потрібних людей, це дуже велике потребує ресурсів, часу, звичайно, матеріальна частина. Але насправді це можна зробити, коли ти знаходиш ідейних людей, це можна зробити, в принципі, вкластися в той бюджет, який в тебе є. В який? Ну, просто багато відговорок так говорять, та $1000 вистачить. Ну, от не завжди віриться. Ну, $1000 наразі зняти кліп, мені здається, що це замало. Ну, тут важливо, яка буде концепція, скільки людей буде в кадрі, хто буде... Хто буде виставляти, там, чи будуть танці, наприклад. Хореографія – це дуже… Постановка. Дуже, так, це серйозна частина і бюджету, і часу. Мені з цим кліпом, мені дуже хотілося саме хореографію туди поставити, тому що мені от хотілося такої дівочої історії. Там немає героїв, немає чоловіків, там є тільки дівчата. Дівчата, дуже... пікантності, сексуальність – це дуже… приваблює аудиторію. От я, власне, хотіла такий кліп, і мені дуже пощастило, насправді, те, що я знайшла хореографа. Вона поставила шикарний танець. Я не знаю, як я справилася зі своєю частиною, але я дуже старалася бути на рівні з дівчатами, тому що вони професійні танцівниці, і вони дуже круто рухаються. Я просто дивилась, і мені дуже це... Скільки часу вам знадобилось для того, щоб вивчити постановку танцювальну? 2 тижні, і останній тиждень я кожного дня займалась. Ну, це було трошечки складно, але мені дуже подобалось. Але це досвід, який на майбутнє згодиться, і ви зможете вільно володівати різними видами танцю. Наскільки я знаю, ви своїм досвідом ділитесь у власному блозі. Розкажіть трохи детальніше про нього. Так, насправді все почалося з інтерв'ю, коли я почала розповідати, мене запитали, як от новому артисту стати там цікавим, більш відомим, що потрібно, на що акцентувати увагу. І мені почали в Інстаграмі просто писати там різні дівчата, музиканти, дівчата навіть, які ще не почали займатися музикою, вони не знають взагалі, з чого почати. Я вирішила, чому б не оформити це в, власне, якісь... Не ділитися, так? Поділитися цим. І я створила, якби, такий хештег, і зараз планую запустити дуже скоро на Ютубі
влог, який буде називатися «Сама собі продюсерка», і буде, власне, от такі якісь нюанси для починаючих музикантів. Взагалі, я працюю в комунікаціях, ну, тобто вже і в поліції, потім я працювала в міністерстві, тому я можу дуже багато порадити по комунікаціям, власне, як просувати продукт, на що потрібно звернути увагу. Ну, і якось так, я сподіваюся, що воно також знайде відгук у людей. Зазвичай до починаючих артистів і от, як ви, блогерів, прискіпливо ставиться аудиторія. Чи є у вас хейтери? Звичайно, але мені багато здається... багато їх? Ну, от почалось все з Ютубу, коли почались там коментарі якісь такі. Ну, зазвичай це диванні експерти, які... Ну, радять, що насправді тут можна було трошечки більше, наприклад, іспанської мови, а тут якось не так станцювала. Але все ж таки... Коли... А образливі коментарі писали? Ну, буває таке, але я вважаю, що якщо є коментарі, значить зачепило. І важливо робити не просто, щоб було так, нейтральне ставлення. Потрібно або погано, або дуже добре. І тоді от аудиторія, власне, буде відгукувати. Ми знаємо, що ви під час пандемії подорожували до Мексики. Що ви там робили? Яка була ваша мета перебування там? Мета була перезарядитись і отримати якийсь от такий новий досвід. Можливо, навіть отримати такий новий поштовх, створити якісь нові пісні і роботи. І насправді там, окрім відпочинку, я ще змогла записати дуже стильне відео, яке я скоро випущу. Також провела фотосесію. Ну, тобто, насправді була дуже цікава проведена до цього робота. Я шукала локації, які будуть гарно там дивитись. От, і отак от поєднала відпочинок з роботою. Уточню, відео, про які ви говорите, це для кліпів саме чи для влогу майбутньому на YouTube? Це для влогу, власне, це для влогу, тому що все ж таки для кліпу потрібен професійний оператор. От, і це, ну, насправді, після зйомок попереднього кліпу «Ола», який ми знімали от у листопаді, мені потрібно було трошечки перезарядитись, тому що це все ж таки така, ну, досить нервова робота, коли ти записуєш, коли ти... Також я проводила роботу на студії, записувала нові пісні, тому мені потрібно було трошки перезарядитись. А оцей процес створення контенту для Інстаграму, для соціальних мереж, для Ютубу та влогу, він мене от якось так перезаряджає і мотивує. А в TikTok ви зареєстровані? Зараз всі туди йдуть. Зараз всі, так. В мене вже було два акаунти там. Один акаунт я ще заводила в минулому році, але там було таке без якогось системного підходу. Зараз я запустила знову акаунт, і там більш вже системно, так. І мені дуже подобається TikTok. Насправді його сварять багато хто, кажуть, що там не дуже відео, якби, цікаві, але це залежить від того, як ти налаштуєш... Як його подавати. Але ще, як ти... Що ти лайкаєш? Якщо ти лайкаєш якісь корисні відео, то тоді воно тобі буде видаватися в пошуку. А якщо тобі попадається там щось, якийсь треш, скажімо так, таке теж буває, то ти просто ставиш, що тебе це не цікавить. І так формуєш свою стрічку. І, ну, взагалі це класна дуже мережа, дуже багато експертів туди зараз ідуть. І по комунікаціям, і по музичному бізнесу. Тому... TikTok – це круто, так. Я хочу запитати стосовно TikTok. Ви будете підтримувати тренди чи створювати власні? Я взагалі думаю не про тренди, а про створення таких міні-фільмів, насправді. І тому що тренди були популярні минулого року. І тоді можна було зайти от саме з трендами. А зараз це вже трошечки інший рівень навіть продакшену. Тому я раджу також підходити до цього більш свідомо і вже думати про цілісний підхід. Не просто відео окремі якісь, а цікавий справді контент для людей. Ну і давайте на завершення побажайте щось нашим глядачам. І, можливо, дайте пораду, як
кардинально змінити своє життя і дійти до своєї головної мрії та мети? Добре. Я хочу сказати, що насправді дуже важливо почати робити те, про що ти справді мрієш, і не зупинятись. Скільки б багато було там демотивуючих факторів, будь ласка, слідуйте за своєю мрією, і все буде чудово, навіть якщо буде не так, як ви собі уявляєте. І бережіть здоров'я, найголовніше. Дякуємо вам за чудові рекомендації, побажання. А нашим глядачам ми нагадаємо, що в нас у гостях була співачка Екстіна. Друзі, дякуємо вам, що ви були з нами, а також хочу нагадати, що у нас є YouTube-канал. Підписуйтесь, тому що ми завжди намагаємося давати вам найсвіжішу і найцікавішу інформацію. І ще одна умова. Не забувайте натискати на дзвіночок, який буде сповіщувати кожного з вас, що нова інформація цікава та крута.